Ми пішли на Водохреща в 42-му році, ми пішли до наших одних приятелів, тобто приятелів мого батька, бо мій батько був весь час, то тоді не казали в підпіллі, а скривався. І тільки там десь якісь інформації йому мати моя давала. І отже, ми пішли, були такі патрії, вони мешкали на площі Ринок, і коли на площу Ринок вийшла процесія наша посвячувати воду, то я почув, як ця пані Патрійова говорила до моєї мами: «Нусю, чи ти бачиш отця Каштанюка?» А він, отець Каштанюк, такий був знаний, він був надзвичайно одарований мовою, дуже гарно, дуже гарні мав казання. І на нього, ну просто дуже він гарний був, на нього всі звертали увагу, просто закохувалися, ми діти малі, і то дуже прислухалися до нього. І вона каже: «Подивися на отця Каштанюка, як він іде». А отець Каштанюк, як йшов, то його епітрахиль був так здутий до гори. А вона каже: «Він під тим епітрахилем імпровізує, що ніби він іде із зброєю, бо його поляки хочуть вбити, йому вже другий раз намалювали хрест на дверях його будинку». А що відбувалося з тими хрестами? Отже, в 42-му, 43-му році, та включно ще й до 44-го року, поки москалі не прийшли до нас, то до нас, до нашої інтелігенції, приходили, я сам, на Костюшкій вулиці були люди з українського комітету, то їм нарисували кружок, тобто, вибачаюся, не кружок, крейдою білою хрест. Це означало, що вони мають покинути Львів. На другу добу, якщо вони не покинули, це всі знали, вони просто давали ту інформацію по цілому Львову, ходили по будинках своїм двірникам, бо в них в основному поляки були двірники, вони мали гарні зарплати. Колишній польський двірник, то він ходив при годиннику. Це не були такі собі, як наші люди, що йшли прачками, чи йшли землеробами. Наші люди навіть не могли піти на бруківку, викладати бруківку, бо за бруківку великі гроші платили. Це треба було тоді брати метрику і переносити з церкви до костела, щоб йому дати добру роботу. Ми самі нижчі роботи, які могли бути для наших людей. І, власне, тут було таке, що, каже, бо отцю Каштанюку вже два хрестики намалювали. А я так просто із цікавості, як дитина, я кажу до неї: «Чочо Олю, а чому йому намалювали два хрестики?» І вона мені пояснила, що перший хрестик – це є попередження, щоб винісся, другий хрестик говорить про те, що до нього будуть прийняті міри. Якщо він на другий хрестик не реагував, то на третю добу йому малювали хрестик з кружком і обов'язково його вбивали. І правдоподібно, що так відбувся такий процес, відбувся з Романом Сушком тут на вулиці, тепер вона Митна, на тій вулиці Митній, де нашого полковника українського січового стрілецтва так вбили, бо говорили, що хлопці, ми вже такі вже були собі такі, знаєте, дійсно львівські шустрі хлопчики на вулиці, якщо ви знаєте вулицю Матейка. Біля вулиці Матейка, тут як до йти в цей самий в парк Івана Франка, тут стояв російський танк. Вони не встигли втікнути. І в тому російському танку, як ми залізли в той танк, в тому російському танку повно було нав'язано риби сушеної. І ми цю сушену рибу початками навіть не знали, якось нам так дико було дивитися на цю рибу. Але то видно, вони десь були на березі ріки, ловили собі рибу, і вони собі сушили ту рибу. Бігли ми по цьому самому. По парку, і по парку чули таку розмову, що москалі так втікають, що навіть гублять феце за собою. Що гублять? Гублять за собою феце. Але ми з братом на подвір'ї полізли, я не знаю, що то таке нам сталося, вже німці почали, німецькі літаки, ми пілотів просто, як ми вилізли на дерево, то ми бачили в обличчя пілотів, вони так низенько літали тими літаками. Хотіли в машини сідати,
А німці так страшно кружляли над парком і кидали маленькі бомби, ми бачили. То фугаски були, вони кидали ті фугаски. То чути було такий страшний крик від тих військовиків радянських, що кричали «Господі, спасі!» На колені наставали. А німці десь, напевно, чотири літаки весь час один за другим кружляли і весь час зіскорострілив. Ну, я не знаю, може там 5 чи 6 осіб таки їх вбили, тих росіян. І я мав такий випадок, що я десь вже при радянській владі в 70-х роках, не знаючи людей, при людях говорю, я мав велику неприємність за це, бо мені сказали, як так, що радянські офіцери втікали, а я це все бачив на свої очі перед моїм будинком. Бо тоді ще того готелю не було, це була велика площа. Бо на тій площі побудували, власне, перед моїм будинком, перед Новаківською 7, то 8, там колони є, як, ну але ж то так. Як ще німецьку окупацію? А німецька окупація відбулася, бо ми в люксусовому будинку жили. То ясно, що перше, що було, то до нас німці прийшли. Я пам'ятаю, в такого тютюнового кольору були убрані вдягнуті з тими нарукавними гакінкрайцями були. І мали з собою переводчика, польського переводчика. І цей польський переводчик сказав мамі, що ви маєте на протязі 2-2 годин це помешкання покинути. А моя мати каже, як я можу з тими дітьми покинути? Якщо ви не покинете через 2 години, вас викинемо ми звідси з цього приміщення. І так відбулося. Мене з мамою і з братом викинули тут, напротив нашого будинку. А тато де був? А тато був в підпіллі, тато не показувався.